Формадол – таблетки від головного болю. Шкода мені, що за таких умов дізнався світ про тебе, Україно. Побачили, яка козача кров. Кров тих, що не плазують на колінах. Вона пише вірші про загиблих героїв, аби підтримати їхню родину. Її поезію про війну читають школярі, які зараз за тисячі кілометрів від рідної домівки. Віолетта Кравченко з початку повномасштабного вторгнення написала понад 300 творів. А її збірка «Вірші, опалені війною» є в бібліотеках США, Канади, Португалії, Швеції та Італії. Віолетта родом із Миколаївщини. Зараз живе в Борисполі з чоловіком. Працює в будівельному магазині. Вірші пише зі школи. Раніше були рядки про любов, зараз про війну. Як-от Маріуполь, Іловайський біль, Бучанська трагедія. Коли вже світла не було, були такі часи, коли писалося при свічці. Були такі часи, коли підсвічувала фонариком. Були такі часи, коли писала навіть в сховищі. За порадою друзів Віолетта почала публікувати твори в соцмережах, але її сторінку постійно блокували. За правдиві вірші, за правду, за такі літературні слова, як «кацап», «москаль», «русня». Вже третя сторінка заблокована, але я не здаюся. Користувачі активно ширили вірші інтернетом і просили Віолетту зібрати їх у єдиній збірці. Так народилася книга «Вірші, опалені війною». Її українці, які вимушено виїхали за кордон, замовляють і передають у бібліотеки світу – Європи, США та Канади. Хтось залишає в себе. Наприклад, українка, яка евакуювалася до Італії, надіслала Віолетті фото особистого куточка. На ньому зі збіркою Кравченко стоїть портрет Тараса Шевченка та родинні вишиванки. Та, певно, найбільш щемливі рядки про наших загиблих захисників. Перший вірш, напевно, був написаний Степанові Тарабалки, якого тоді всі вважали приводом Києва. Потім був написаний вірш ще одному хлопчику, Дмитру Кириченко, я пам'ятаю його як зараз. І фото цього хлопця, і цей вірш під назвою «Пробач мені, доню». Уже наступного дня зробив один мій знайомий. Віталій Кличев зробив пісню. Потім мене знайшла вже родина його і дуже дякували за такий вірш і пісню, і пам'ять для донечки, якої тоді на той час ще не було, але зараз вона вже народилась. Із часом користувачі самі стали писати Віолетті з проханням створити вірш про загиблого героя. Надавали інформацію і так уже писала. Ці вірші про них, тому що не можу відмовити таким людям. Я розумію, що треба з мого боку зробити хоч щось, щоб вшанувати пам'ять цих людей, які віддали за нас життя. Дякую вам за ваш талант, за вірш, який ви присвятили моєму синочку і розділили зі мною цей страшний біль, хоч ми з вами зовсім не знайомі. Неможливо читати без сліз. Я щиро дякую вам за такий вірш в пам'ять про ріднесенького брата, героя Андрія. Зараз Віолетта Кравченко планує видати другу збірку, але це буде вже поезія про кохання. А ще авторка мріє про перемогу і зустріч із головнокомандувачем ЗСУ Валерієм Залужним. Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.